наголошували на трьох речах. Державна влада та учасники протестів повинні зберегти мирний, ненасильницький характер дій. Розв'язання кризи повинно відбутися шляхом діалогу між сторонами. Держава має зробити все для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Бо раптове зупинення цього процесу стало першопричиною протестів. На превеликий жаль, зараз можна бачити, що 2 місяці Україна не тільки не наблизилася до подолання кризи, навпаки, протистояння лише загострюються. І найперша причина цього – відсутність справжнього діалогу між сторонами конфлікту та конкретних кроків до мирного розв'язання проблем, які його породили. Замість діалогу відбувається екслокація насильства. Все розпочалося з побиття міліцейськими загонами учасникам мирної акції на Майдані Незалежності в ніч на 30 листопада минулого року. Незважаючи на заяви та обіцянки, розслідування цього побиття досі не завершено. Винні не притягнуті до відповідальності. Це побиття було засуджене і президентом, і опозицією, і суспільством. Але досі залишилось без покарання. Така безкарність зла породила подальші акти насильства проти учасників мирних протестів, журналістів, громадських активістів. У відповідь на це зростає агресивність у ставленні до представників влади з боку протестуючих. Все більше стає тих, хто вважає методи мирного, ненасильницького спротиву недієвими. Замість того, щоб шукати розрядки протистояння, влада в особі депутатської більшості у парламенті проголосила низку законів, які у своїй суті спрямовані безпосередньо проти учасників нинішньої акції протесту. Ці зміни до законодавства були проголошені у парламенті без належного попереднього обговорення та у спосіб, який у багатьох викликає сумнів. 3 останні дні у центрі Києва палає вогнище відкритого силового протистояння. Проливається кров, є важко поранені. Це плід відсутності мирного діалогу. Наслідок нечутливості влади до вимог протестуючих. Суспільство наближається до межі, за якою громадянська війна. Тому церква закликає президента як главу держави і опозицію невідкладно розпочати прямі, що найважливіші, плідні переговори для досягнення виходу з кризи. Я звертаюсь до тих, хто сьогодні стоїть по обидві боки конфлікту, до протестуючих і до озброєних представників влади, а також до тих, хто впливає на них наказами чи закликами. Кожен з вас перед Богом відповідатиме за свої дії і слова, за пролиту кров і завдані каліцтва. Цієї відповідальності ніхто не уникне. Від неї
ніхто не буде звільнений. Категорично неприйнятними є заклади до екстремізму чи сепаратизму. Я звертаюсь безпосередньо до Віктора Федоровича Януковича, як президента України, найвищого керівника державної влади та лідера політичної сили, яка має більшість у парламенті. Законом і займаною посадою вам дано найбільше влади і повноважень в країні, тому і міра вашої відповідальності найвища. Як віруюча людина, згадайте слова Господа Ісуса: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Спаситель також говорить: «Всі, хто взяли меч, від меча і загинуть». Закликаю вас обрати блаженний миротворчий шлях, а не шлях застосування сили. Закликаю всіх віруючих молитися за Україну, за примирення ворогуючих, подолання міжусобиці. Переконаний, що з Божою допомогою наш народ пройде випробування цих важких днів, захистить і збереже соборну, незалежну і неподільну Україну. Писання свідчить, що у правді, а не в силі Бог. Тому правда переможе, а відповідно переможе кожен, хто стоїть на боці Божої правди. Закликаю на весь український народ Боже благословення. Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України. Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! До спільної молитви за примноження любові між нами та за нашу рідну Україну. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Господи помилуй,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Бог Господі з'явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє. Завжди, як милостивий, виконуй благі бажання всіх нас,
смиренно молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Заповідь нову, щоб любити один одного, ти дав твоїм ученикам владикам, оновити її благодаттю, Пресвятого Твого Духа в душах і серцях наших, щоб ніколи про своє, але завжди про тобі благоугодне і на користь спасіння ближнього поспішали піклуватися. Молимось тобі, благодійнику милостивий, вислухай і милостиво помилуй. Силою благодаті Пресвятого Твого Духа, це щедрий владико, щоб не тільки братів і друзів, але й ворогів наших за Твоїм божественним повелінням правдиво любити.